Вітаю вас, панове. Мене звати Олександр Лірчук. В ефірі каналу «Тернопіль-1». До вашої уваги наш проєкт «Житимо! Житимо, друзі!» Завдяки та всупереч, аби знати, бути і могти. Кожен понеділок, кожна середа ми працюємо для вас в вечірній ефір. У вечірньому ефірі, якщо раптом ви нас дивитесь в інтернеті, тоді закликаємо традиційно там тиснути на дзвіночок, підписуватись на наш YouTube-канал і таке все інше. Адже за великим рахунком ми всі з вами робимо одну справу. Наближаємо нашу перемогу, розповсюджуючи, на нашу думку, потрібну інформацію в інтернеті. Якщо вам заходить те, що ми робимо, тоді давайте. Репостик, будь ласка, мінімум лайк, ну і підписка, від вас підписка, панове. Цього разу дозвольте в рамках нашого проєкту «Житимо» запропонувати вам співрозмовника не дистанційно, як зазвичай це робиться, а наживо, живцем. Андрій Медведєв, білоруський журналіст, привіт тобі. Не вперше вже в нашому ефірі. Дякую тобі за те, що знаходиш час. Ну, мені теж це важливо. Мені важливо, щоб українці знали думку білорусів про ситуацію, яка зараз відбувається. Панове, якщо ви дивитесь, бачите нашого гостя Андрія вперше в рамках нашого проєкту. Андрій – білоруський журналіст, який в зв'язку з виконанням своїх безпосередніх білоруських чи журналістських обов'язків знаходиться в Україні, зокрема в Тернополі дуже часто. Тому маємо змогу поспілкуватися безпосередньо тет-а-тет. В Білорусь Андрій не може вернутися, тому що там він в списках тих чорних, ти екстреміст, терорист. І батька чекає на тебе з нетерпінням, і не тільки на тебе, на таких, як ти, для того, щоб... Але він нам не батько. Ну, я батька так. Умовно кажучи. Отже, панове, чому ми зустрілися сьогодні з Андрієм? По-перше, завжди цікаво поговорити з Андрієм. По-друге, сталася подія, яка зараз обговорюється в усьому світі, в наших ЗМІ, і різні реакції, і журналістські, і ми, як прості люди. І хоча мені не подобається, знаєш, це визначення. Проста людина. Ну, такий простачок, знаєш, простой совєтський чоловік. Потрібно ускладнюватись. Простий хлопчик, чоловік – це такий лашок, знаєш, якого можна навколо пальця там, і навколо інших людських органів обвести, кинути, обманути і так далі. Потрібно ускладнюватись. Так ось, ми, люди, пересічні, давайте таке слово використовувати, достатньо з обуренням таким внутрішнім і зовнішнім відреагували на те, як Сполучені Штати, Британія, Франція відреагували на атаку з боку Ірану, на атаку Ізраїля дронами і балістичними ракетами. Ми раді, що ніхто не загинув в Ізраїлі. Ми засуджуємо Іран і так далі. Це чиряк на тілі планети, так само, як та сама Росія, чи якась Корея і Білорусь сьогодні, диктаторські режими. Але ж по Україні такі атаки дронові і балістичних ракет, ну, якщо не кожного тижня, то частіше відбуваються. І сотнями летять, і ми не робимо з цього, давно вже світ не робить з цього ніякої такої трагедії, на жаль, знаєш, події. Ніхто не піднімає з натівських країн свої винищувачі, як це було під час атаки Ізраїля на Ізраїль, для того, щоб збивати ворожі дрони, ворожу балістику. Навіть арабські деякі країни, через територію яких пролітали іранські дрони і ракети у напрямку Ізраїля, вони своїм ППО намагалися збити ці ракети і дрони. Розумієте, панове? Тоді як, наприклад, нещодавно в чергове російська ракета крилата пролетіла над територією Білорусі і потім, Польщі, і повернулися назад в Україну. Поляки так поспостерігали, помахали їй ручкою, передали привіт. А чого її збивати? Навіщо піднімати ті F-16 винищувачі натівські, польські, якщо вона все одно вернеться куди? Назад в Україну. Розумієте, ми все це співставляємо і відчуваємо себе країною другого сорту, Андрій. Ось з Ізраїлем так, а з Україною якось... Наскільки я зараз чую пояснення деяких чиновників країн НАТО, вони це пояснюють тим, що вони бояться ескалації саме в Європі. Чули, мов, там, на Близькому Сході, там... Там ескалація може бути? Там так. Пустеля, там те все, там можна. Ага. Повоювати, це вони до цього звикли, а тут в Європі не бажано. От українці вони воюють, то нехай собі воюють, а коли НАТО вступить в безпосередні контакти з російською армією, це вже буде російсько-націвська війна, це вже буде... Ну, для того, щоб збивати російський дрон,
так, який летить над територією України, або крилату ракету над територією України, не потрібно вступати в контакт з російською армією. Ви вступаєте, я до натівських там стратегів звертаюся, в контакт з безтілесною, бездушною ракетою, розумієте, яка вже на нашій території, ви можете її збити, потренувати своїх льотчиків, врешті-решт, які на сьогоднішній день з серйозним супротивником, ворогом в небі не зустрічалися, на відміну від наших ворогів, наших льотчиків, вибачте, які воюють безпосередньо там з російською авіацією. А чим займалася натівська авіація роками? Ну, вони бомбили країни третього світу, де там серйозного опору вони і не бачили в небі. І от до чого я веду, от нас заголовок, тема нашої розмови, чи завдасть Україна удару по Білорусі? Без знаку запитання, ну от такі, чи завдасть? Коли завдасть можна було? Чому я так кажу? Можливо, тобі як білорусу, звичайно, не хочеться чути таких запитань, тому що там твої рідні, там твій дім. Але ж я нагадаю, панове, що от Іран, коли атакував Ізраїль, це сталося у відповідь на атаку Ізраїля, консульства іранського в місті Дамаск на території Сирії. Розумієте? Тому що там були персонажі в цьому консульстві, які відповідали за організацію нападу на Ізраїль, який стався от 2 місяці тому з боку Хамасу. Таким чином, це був акт возмездія, так? Покарання з боку Ізраїлю. На території Білорусі сьогодні знаходиться НПЗ, так? Ось, до речі, про НПЗ я теж бази чекав, військові, коли ти про це скажеш. Насправді, зараз вже, коли Україна завдала ударів по російських НПЗ, і знову почали всі західні, особливо американські деякі чиновники, казати, що не треба. Не чіпайте російські НПЗ. Повишаються ціни на нефтянку, там ТСЕ. І, а в нас, в Білорусі, в свою чергу, почали звучати голоса, що то, що ви там зашкодили ці НПЗ там десь в Рязані, в Саратові чи де ще, це тільки на руку Білорусі режиму Лукашенка, який має в себе найпотужніший НПЗ за ті, які Україна зашкодила в російській, на російській території. І зараз вони вже є такі звістки, що вони складають угоди із мозирським НПЗ, щоб постачати цю соляру саме для армії, тобто, яка воює. Тобто нафту росіяни тепер кидають на Білорусь, на білоруський НПЗ. Білорусь там виробляє пальне, бензин, солярку і годує російську армію. Отримується те саме. І причому ще за радянськими часами ці два білоруських нафтопереробчих заводи, Мозерський та Новополоцький, вони були найпотужніші. Вони самі останні збудовані. Вони найпотужніші в Білорусі? В Радянському Союзі. Ага. І вони вони пройшли реконструкцію, Мозерський НПЗ, ще там якась доля Лукойла ось в ньому. І вони можуть дати ради забезпечувати російську армію, принаймні в цій східної частині України, де вони зараз якраз напирають на наші, як я кажу, українські збройні сили. І від білорусів, від активістів зараз почалися такі думки, що Мозерський НПЗ в такій ситуації має бути законною ціллю українських збройних сил. Тому що це військове постачання. Це зрозуміло, що вони цю солярку не будуть там десь відправляти на заправки просто в Росії. Але зрозуміло, що Україна в такому становищі, що не дуже їй хочеться ще собі наживати ворога із півночі. Так, я розумію, що так скажеш. Ну, що ж нам наживати, якщо Білорусь і так сьогодні для нас ворог? Так. Там знаходяться вагнера, там знаходяться бази. Більше того, вторгнення в Україну відбувалося з території Білорусі. Ти розумієш? І наразі, до речі, Лукашенка і його режим, його силовики, вони насправді бояться цього удару. Буквально вчора ввечері появилась інформація від моніторингової групи «Білоруський Гаюн», яка збирає інформацію від, як ти кажеш, пересічних, але білорусів, які спостерігають, що відбувається.
під Мозир. Там такі є, ну, Мозир, Мозирський цей НПЗ, він не в самому Мозирі, він на відстані майже там на кордоні з Єльським районом. В цей Єльський район перекинуті два полки протиповітряної оборони білоруської. І ще там поряд знаходиться... Тобто вони готуються? Під самим Мозирем знаходиться російський комплекс С-400. Ага. На тому аеродромі, там який невеличкий російський гарнізон залишився вже після того, як вони основна маса ще в квітні 22-го року передислокувалася на Донеччину, Луганщину, там, Харківщину, таке. Ось, і, тобто, вони бояться, вони готуються, значить, що для них це важливо. Вони реально оцінюють, що це можливо, і хочуть цьому якось протистояти. І в той же час ми бачимо, що Лукашенко в якійсь такій активній мірі не вступує в війну, він не накерує на допомогу Путіну білоруську армію. Хоча я тебе приб'ю, зараз багато є свідчень українців, і в документальних фільмах вже це зафіксовано, які відзняті, от вже змонтовані, які вийшли, я сам це бачив в ефірі українського телебачення і на Ютубі. Є свідчення українців, от киян, які під Києвом були під час вторгнення, що вони бачили під час вторгнення поруч з російською технікою і білоруську, з білоруськими прапорами. Наскільки я володію цією інформацією, я спілкувався з мешканцями Київської області, особливо в Чернігівській області це було помітно. Люди насправді кажуть, що там були білоруси. Але, наприклад, на Чернігівщині мені казали, що це були не військові, а були або міліція, або внутрішні війська. Ну, це Міністерство внутрішніх справ. І визначають вони їх не по прапорах, тому що наші ще під час протестів 20-го року наші ці мінти зрозуміли, що мати якісь знаки, по яких символіку якусь там армійську пізнати, не бажано. Вони навіть протести розганяли без будь-яких там шевронів, погонів і всього іншого. І люди, які мені принаймні то казали на Чернігівщині, вони казали, що вони, оскільки вони спілкуються дуже раніше, спілкувалися до війни дуже щільно з білорусами, вони постійно їздять в Гомель, вони, наші гомельці приїжджають в Чернігів, і вони впізнають російську, білоруську, розумієте? Так, як говорять білоруси російською мовою. Вони чули саме цей білоруський акцент, а не російський, який можна тобто було почути від росіян. Де-факто Білорусь і їхні силові структури вже взяли в 22-му році, принаймні, під час вторгнення на початку. Але, вже взяли участь в бойових діях. Але це такі... Недоведені факти, так? Недоведені факти, тому що, ну, можливо, це брянщина, там теж подібна мова. Вона така мішана українсько-білорусько-російська. І тому офіційні органи України, вони не визнають того, що... що білоруські якісь силовики брали участь в цьому наступі. Але ж повертаючись до теми, ну, до нашої теми, ми не стратеги, ми, звичайно, там далеко стоїмо від якоїсь там військової аналітики. Ну, як далеко? Ми слухаємо, цікавимось, читаємо, аналізуємо в міру своїх можливостей. А можливостей в нас, повірте, натхнення є, принаймні. Так от, враховуючи досвід Ізраїля, який карає тих, хто безпосередньо бере участь в атаках на їхню країну, так, незалежно від того, де знаходяться ці терористи там, чи генерали, от знищені були іранські генерали на території Сирії, в приміщенні консульства іранського, в місті Дамаск. Ну, Ізраїль так зробив. Чому ми не можемо? Скажімо так, я навіть не хочу навіть так ставити запитання. Чи нормально, коли ми обговорюємо таку тему для тебе, білоруса? Я вважаю, що нормально, тому що нищити... Дивися, навіть на території Росії, коли ми спостерігаємо ці удари по там Білгороду, Курську, там інших цих містах, куди залітають наші дрони або наші ракети, то ми не бачимо, щоб десь там був зруйновано будинок житловий, як це відбувається в Україні російськими ракетами. Ми не бачимо, щоб там десь там відірвалася обшивка якогось будинку культури в Белгороді. Ну, це зрозуміло, що це впав в ламок. Бо ракета прилетіла, це була
була би. Ні, ну, слухай, ну, вони, вони повідомляють, що гинуть там мирні люди. Ну, гинуть, тому що відбувається, ну, коли прилетіла, ну, зашкодили, наприклад, це якісь там науково-розробчі підприємства, де вони там робили дрони, чи що вони там робили останній раз, то... Звісно, що там хтось був, хтось працював, хоча б якийсь, навіть якщо це було вночі, то був там якийсь цей мені, знаєш, сторож. Я тебе... Але я все ж таки бачу цивілізований підхід до ведення війни з боку України. Я впевнений, якщо вони будуть наносити удар по російському якомусь гарнізону, який там під тим самим Мозирем ще залишився, то це буде крапковий удар туди, куди треба. Мозир не постраждає. І, ну, коли буде удар по НПЗ, там зрозуміло, що там будуть якісь цивільні люди, які працюють на цьому заводі. Ну, але, ну, якщо це насправді буде ціллю, яка несе, ну, справжню загрозу боєздатності українські, ну, а ти вважаєш, що все ж таки це НПЗ Мозирський, відомий на весь колишній Радянський Союз, завдяки своїм потужностям, він є ціллю номер там, що не один, то номер два на території Білорусі для України. Номер два, напевно, навряд чи. Там є ця Зябравка, де живі, скажімо, жива сіла і озброєння російське знаходиться. Але я кажу, що в випадку, коли Росія буде підтравлюватися, скажімо, цією білоруською, пальним білоруським, то це буде реальна ціль, тому що, ну, Росія має на увазі російська армія. Як, на твою думку, відреагував би Лукашенко, якщо б ця атака сталася на Мозирський НПЗ, наприклад? Він що, вступив би у війну, чи він завдав би, використовуючи свої якісь там військові можливості, удар у відповідь у бік України? От... По аналогії між Іраном і Ізраїлем, можна якось провести паралелі? На мою думку, він би... Лукашенко – це дуже хитра людина, і він би почав би якось так юліти-крутити, щоб з боку Росії була якась відповідь така жорстка, десь по Києву, десь щось там по Чернігову. Тому що я ще раз, минулого разу на нашому ефірі, ми казали, що в Білорусі дуже великі рани від війни, які прокатувалися туди-сюди багато разів. І пам'ять залишилась. Так. І потім взяти ту афганську війну, де багато білорусів загинуло. І в нас це просто йде на генетичному рівні неприймання будь-якої війни. Чи агресії з боку білорусів, чи нападу. Всякими чином це він це зрозумів. Лукашенко це зрозумів ще в 22-му році, коли почалося повномасштабне вторгнення. Я знаю, що були накази з його сторони до білоруської армії, але вони всіляк саботувалися, і він побачив, що це люди не сприймають, суспільство не сприймає. Тому від цього відмовився, і він навіть зараз, коли згадати, він же зараз черговий раз там вже, він за рік їздить там по 20 разів до Путіна. Знаєте, як колись їздили ці перші секретарі місцевих партій до ЦК. Так, і він їздив черговий раз там на якусь доповідь до Путіна там. І коли в нього запитали, чи чому Білорусь не допомагає так активно, да, збройними силами своїми, то він відповів, що Росії вигідна така Білорусь, як вона сидить. Нас до речі, є, так... є сюжет. Давайте глянемо, як Лука, картопельний, як його там кажуть, картопельний фюрер. Так, приїхав от 11 числа, 11 квітня ця зустріч була, він приїхав до Москви, і там журналісти московські вирішили його запитати на тему, чому ж ви так не стаєте поруч з нами, стіною проти України. Давайте подивимося. З того, що Білорусі хочуть вступити в бойові дії. Ми ніяк не оцінюємо такої необхідності, нет, і не буде такої необхідності. Я як-то сказав накануні, наші журналісти можуть вам розказати, що Росії. Сейчас нужна такая Беларусь. Мирная, тихая, спокойная, которая делает свое дело. В деталях я вам не буду рассказывать, чем мы занимаемся и так далее. Я же не отказываю, что мы соагрессоры. Мы с Путиным агрессоры. Вы же знаете, нас куда-то в суд, еще куда-то хотят. Каждый делает свое дело. Но я прямо говорю, ни я, ни Путин, мы вчера
тоже эту проблему обсуждали. Мы не хотим, чтобы страдал братский нам народ украинский. Не хотим. И вот, вот не хочуть вони сейчас же... напевно, нам його слухати. Ну от він же ж прямим текстом каже: ми робимо свої справи. Так, насправді я хочу сказати, що не така вона вже безкривна, ця лукашенківська Білорусь. Мої колеги провели декілька розслідувань на тему участі режиму Лукашенка. Угу. Зараз вже та тиха, мирна, як він каже, Білорусь. Угу. Вона дуже потужно виробляє РЕБ, наприклад, для російської армії. На своїх заводах? На своїх заводах, так. Вона виробляє інші типи озброєння, які... І вона зараз... Лукашенко вбиває одразу декілька зайців, скажімо. Він прогинається перед Путіним, він може отак от казати, що ми робимо свою справу, ми не стоїмо десь там в боці. І в той же час він косить на цьому бабло, тому що він така ситуація, що Росії це дуже потрібна ця продукція, яку вони виробляють на цих... Ці заводи теж можуть бути законною ціллю для так, України. Звісно. І навіть ще більш законною, ніж той мозерський НПЗ. Я собі уявляю, наприклад, ну, спробуємо трошечки зазирнути в якесь ймовірне майбутнє. Ми ж не знаємо, яким воно буде, це майбутнє. Є кілька варіантів його. І є такі варіанти, про які ми навіть не здогадуємося. Але, наприклад, якщо б Україна атакувала якісь законні цілі, там, військові об'єкти на території Білорусі, так, яке б складне становище ми поставили б таким чином Лукашенка, враховуючи настрої, які є в Білорусі, так, про які ти щойно казав, він ж... І не зможе вступити в війну вже от своєю армією, яка там маленька, вона йому самому потрібна, тому що він завдяки цим силовикам захищає себе від свого ж власного народу. Але ж і відповісти буде потрібно, ти розумієш? Ну так, не проковтнути. Тому я кажу, йому треба буде робити якісь хитрики, які він вміє робити. Так. Він знову щось там розіграє з Путіним, там якусь таку карту. Він стрілки на Путіна переведе, скаже, нас образили, давай там впишися за нас. Ну, так? Щось типу того. Розумієте, він робить більш, його армія, це такий пропагандистський трюк. Білоруська пропаганда весь час кричить там буквально щодня, що готуються нападати на її Польща, Литва, Латвія. Всі бажають їм смерті. Всі бажають цю, як він каже, островок стабільності захопити і нав'язати там якісь свою політику. В наших стратегічних інтересах було порушити цю стабільність, так звану, лукашенківську на території Білорусі? Ну, на сьогоднішній день я не бачу інтересів України порушувати це таким чином. Угу. Тобто не в наших інтересах атакувати ці... Ну, мені подається, що так, що, поки що. Немає інтересів України запустити і чекати, що ж там буде робити Лукашенка. Так, це буде... А мозерський МПЗ? Уяви собі, якщо б ми його зупинили. Це була б серйозна проблема. Так, але можна, до речі, зупинити і не якимось ракетним чи дронним ударом. Є інші диверсії, які можна вчинити, щоб там не виробляли солярку і бензин. Нехай вони там виробляють ці розпущальники, чи як вони, що колись купувала Україна, за рахунок чого жив. Ти маєш на увазі, або той бітум. Ти маєш на увазі партизан? Партизанські дії на території Білорусі? Так, чому ні? Ну, Білорусь славиться своїми партизанськими традиціями. Якби було бажання, то це можливо. До речі, на рахунок партизанів теж згадав новину. Ось сьогодні вона з'явилася в нашому білоруському інфопостері. Помер черговий міліціянт, як нас кажуть, цей керівник Пінського районного відділку внутрішніх справ. Йому 41, здається, чи 46 чим років. Чим він прославився? Він прославився дуже жорсткими катуваннями протестувальників, які були в 20-му році. І це вже черговий, вже багато, їх там 6 чи 5 таких людей тихенько помирають, наче, в такому віці, там 40 плюс років. Навіть 30 плюс. Це, тобто, така тенденція, ми бачимо. І в мене сьогодні, наприклад, коли я прочитав цю новину, появилась така думка, що це вони все ж таки не своєю смертю помирають, що все ж діє якесь підпілля в Білорусі. Яке... А офіційна версія, що, яка причина смерті? Там навіть немає. Помер та й помер. Офіційні влади не повідомлюють, що з ним... Ну, хвороба швидше за все. І він не перший далеко. І він не перший. І я не думаю, щоб цих керівників, цих... Його нещодавно підвисили, він вже в обласному там цьому управлінні. А ви не розглядаєте версію, що це сам Лукашенко зачищає
свідків, так би мовити? Я все ж таки, ну, можливо, але це дуже багато цих свідків треба зачищати. І на що було його підвишати в управлінні в Бересті з Пінського, якщо він так, ну, не потрібний. Але, це народні месники? Але мені подається, що так, що якісь партизани в Білорусі є. Коли були ці акції, коли Росія наступала з території Білорусі в Україну, то партизани діяли, ну, відверто, тому що це було строчно, зараз же треба зупиняти ці потяги, які везли окупантів та зброю. І вони, ну, а цю залізницю її почали просто патрулювати там якісь узміцнені підрозділи всіх цих силових структур. І тому їх декілька там затримали, декілька посадили і порозстрілювали їм там коліна і таке інше. А оці партизани, які можуть спланувати акцію проти конкретної людини без там вибухівки, є такі, бачите, як, тому що вибухівку цю важко провести зараз в Білорусь, але є речовини, якими можна змагатися і більш сховано. Ось. А пропаганда, вона показує нам, як все чудово, як в нас країна квітніє і розвивається, війни нам не треба, ми тиха, мирна, ми от у космос полетіли зараз. Я теж спостерігаю за цими пропагандистськими шедеврами білоруських засобів масової інформації державних. Там є такий телеграм-канал «Пул Первого». Я не рекламую, ну, якщо вам хочеться слідкувати за пропагандою білоруською, я вам не рекомендую, але я як журналіст, це мій професійний обов'язок, я маю імунітет, мені так здається, до тої всієї пропагандистської брехні, скажімо так. І ти мені розказав сьогодні історію, цей телеграм-канал, він відомий, його цитують і наші ЗМІ, «Пул Первого». Це телеграм-канал, який веде прес-секретар Лукашенка, так? Так, так. І назва мені спочатку навіть так, ну, креативно. «Пул Первого». Ну, перший – це хто? Це Лука, а «Пул» – це, значить, «Пул» – це певний колектив журналістів, які входять в «Пул», які обслуговують, значить, першу людину держави, президента. Але «Пул», як ти сказав, це білоруською… Це молдавською. Молдавською. Молдавською – це, типу, ну, таке лайливе слово, яке, скажімо так, має стосунок до чоловічих там деяких, ну, тим, чим ми там, хтось з нас пишається. І це відомо в Білорусі? Ну, це відомо, не дуже відомо, але зараз на рахунок цього є такі жарти. І особливо враховуючи поведінку цієї Наталії Ейсмант, яка є цією прес-секретаркою Лукашенка, яка має, скажімо так, при живому чоловіку, який керує білоруським телебаченням, вона там крутить романи з якимись колишніми керівниками Федерації хокею. Ну, вона там, я так розумію, секс-символ медійний. Ну, вона гарна жінка, типу, така. Типу того, так. Але презентабельна. Ще була така ситуація, коли наші кіберпартизани перехопили розмову її з цим так званим Дмитром Басковим, який керував тоді хокейною федерацією, який, до речі, його звинувачують збитці Романа Бондаренка, нашого такого активіста, який загинув перші там дні протестів. Вона дзвонила йому і казала: «Приїжджай, у мене є ящик Масандри». І тоді за нею замоцювалася така минушка Масандра. Поганяла Масандра. Давайте глянемо, знаєте, ця зустріч от Лукашенка, яка відбулася з Путіним 11 числа цього місяця, вона у багатьох і наших аналітиків, зокрема, викликала багато запитань, і такі ходять чутки, знову повспливали, що це не справжній цар Путін, мається на увазі, йому, тобто Лукашенка, двійника підсунули, тому що під час розмови, ну та, яка була перед камерами, Лукашенка собі дозволяв дещо таке, чого раніше за ним не спостерігалося у спілкуванні з Путіним, він перебивав його, хай Бог милує. Давайте глянемо фрагмент. І ще одна особливість, що ця зустріч, вона була зафіксована на відео, і те, що потім офіційно виклали як звіт, відеозвіт цієї зустрічі, був цей відеозвіт винятково тільки у версії з поганою якістю звуку. Що взагалі, ну як же ж так, на Путіна і самого Лукашенка не знайшли нормальних мікрофонів, нормального звукорежисера. Давайте глянемо фрагмент цього відео. Мені єдинежди з вами год назад, несколько місяців назад к этим вопросам возвращались, касались їх, в тому числі мирного процесу. Ну, якщо вони хочуть в Швейцарії, це ж
Вони називають мирні конференції. Ну, от, я думаю, достатньо. І от, бачиш, відео залиште, будь ласка, на екрані. І що помітили аналітики наші, і не тільки наші, і ваші білоруські, що вперше ця зустріч знімалася з такої відстані. Без мікрофонів, бачиш, на них нема мікрофонів. Ми чуємо звук з мікрофонів, які на камерах стоять. Тобто на великій відстані, тому так погано чути. З чим це пов'язано? Лише одна версія у багатьох є спостерігачів, що Путін не справжній, і камер близько не ставили, розумієш, що не побачили ми з вами певних відмінностей. А давай трошечки помаримо, як конспірологи, чи можуть підсунути кремлівські, так, Лукашенка, війника Путіна? Ну, я вважаю, що кремлівські можуть що завгодно зробити. А Лукашенка це може проковтнути? І для того, щоб зняти, що він же ж поїхав, невідомо, в якому там стані був той Путін на той час, коли він до нього приїхав. Можливо, вони там посиділи десь з вечора дуже, можливо, ще щось. Можливо, просто щось поплохіло, як кажуть. Але ну, знімати, ну, щось треба, журналісти мають щось, що поїхав з офіційним візитом туди-сюди. І вони могли посадити якусь ляльку, яка там буде сидіти, здалеку не видно. Тому що вони бачать. Лукашенко міг просто зіграти свою роль. А Лукашенко, він завжди грає свою роль. Згадайте той, як він казав, що я зараз вам покажу, откуда на Білорусь готувалась на падіння. Це теж була така, ну, просто дуже файна актерська гра, як та він вміє, файна. Він, ну, це вміє. Це жалюгідно, розумієш? Але ж в нього це часто буває. Йому головне казати переконавче. Він стоїть і каже, я ж вам зараз покажу, карту привіз. Карту так ніхто не бачив, речі, карту не показав. Але це в нього така історична. Він колись, маючи, до речі, освіту викладача історії, він так переконавча з трибуни Верховної Ради Білорусі казав, що Франциск Карина жив в Пітері і друкував там свої книжки. Це хто? Це наш перший друкар, це гуманіст східнослов'янський, який на 200 років раніше, чим Пітер той з'явився, жив. І він це переконавче казав, і люди вірили, так, напевно, Скарина жив в Пітері. І це про напад на Білорусь, і всі ці його там тикання пальцями у Путіна, це просто пропагандистський трюк, такий самий, який... На свою аудиторію розраховував, на Білорусі. Так, ну, можливо, ще на деяких росіян, але він вже згубив якісь надії щось там домогтися в Росії, які в нього були колись за часами Єльцина. А зараз він просто працює на свій електорат в Білорусі. І це пропаганда. В нас пропаганда зараз взяла... Скажи, вона працює дуже... на якихось білорусів? Ну, окрім людей пенсійного віку, там, совків, ватників і так далі. Ну, це ж серйозно сприймати неможливо. Зараз навіть на пенсійного віку вона не дуже працює. Ага. Але, ну, вони працюють, їм треба відпрацьовувати ці бюджетні дуже великі кошти, які на їх витрачають, і вони роблять те, що їм потрібно робити. Ну, дехто, можливо, на це щось і дивиться. Ось, як зараз з цим польотом так званим в космос. О, зараз ми ще до цього, так. Крім того, що там це висвітлювали ЗМІ, там ще розгорнули таку цілу кампанію в школах. Ці діти, знаєте, як колись, коли Гагарин той полетів, вони там з цими ракетами. Андрію, може, не всі розуміють, про що ти? Справа тим, що сталася історична подія, як повідомляли білоруські і російські ЗМІ. Місяць тому, якщо ви не в курсі, Роскосмос на кораблі «Союз» запустив міжнародний екіпаж у напрямку Міжнародної космічної станції. На борту був російський космонавт, американський астронавт і білоруська, як в Білорусі їх називають? У американців астронавти, у росіян космонавти, Олександр, а білоруси куди літять? Зараз цю кабету в нас називають... Космічна туристка. Так от, як її звати? Василевська, а звати? Марина Василевська. Марина Василевська. Вона насправді, ну, адекватні білоруси її називають космічна туристка, а пропаганда її називає перша білоруська космонавтка. Хоча білорусів в космосі вже було достатньо. Цей Ковальонок, Клімук. Це радянські космонавти. Це, ну, за радянськими часами, так, але... І це навіть Новіцький вже був, він від Росії, але він теж білорус. І навіть Терешкова має білоруське коріння, тому ця дівчинка, вона явно не перша білоруська космонавтка, але, ну, зараз... Але за часів
так би мовити, незалежної, самостійної Білорусі, це перша, перша, так? За ці 30 років. Ну, перша, так. Але ж вона, ну, космонавт – це той, хто щось досліджує в тому космосі. Він летить для того, а вона щоб… А вона за фахом якісь, хто? Вона невідома, хто за фахом. Два тижні незалежні білоруські ЗМІ спробували розкопати, яку вона має освіту. Тому що пропаганда державна жодним словом не казала, яка в неї освіта. Давайте покажемо, як вона… Після пристикування Союзу до МКС, от ми знайшли відео, як через цей люк там цей от вона входить на територію міжнародної космічної станції, влітає, скажімо так, ось. А в неї фігурка так не чує, я тобі скажу, дивись. Ну, дехто в нас каже, що її туди, щоб цих хлопців трохи розважити, то відправили таку білоруську дівчинку, яка, вона, до речі, блондинка сама по собі, але чомусь до цього космічного польоту вона перефарбувалася в брюнетку. Ага. Ну, і ми так жартували, що полетить така білорусочка, опинилася чорно-брюнеточка. Чорно-русочка. Чорно-брюнеточка. І вона там два тижні з цими хлопцями. Що там було, ми собі можемо уявити. І прилетіла назад, ніхто так і не зрозумів, який сенс в цьому всьому. Які, ну, звичайно, космонавти, вони там щось досліджують, їм там якісь досвіди, якісь… Ти розумієш, ну, нехай це буде пропаганда там білоруська, російська, теперішня, але ж там вона полетіла. Для мене по сьогоднішній день, я вже торкався цієї теми неодноразово в наших ефірах, що на землі таке протистояння. Білорусь – країна-агресор, як сказав сам Лукашенко, щойно ви чули. Ну, Росія, само собою, таке протистояння із країнами Заходу. Санкції, значить, накладені і на Білорусь, і на Росію. В Росії такі, як Медведєв і інші діячі, називають весь Захід ледве там не представниками сатанізму на планеті Земля. Загрожують ядерними атаками Берліну, Парижу і Лондону. А в космосі цілуються, розумієш? Оцей от екіпаж, який стартанув з вашою білоруською, там ж і росіянин, і американець, причому росіянин від Роскосмосу, він кадровий військовий. Російський, там полковник, здається, з зірками, тобто і він заряджений ідеологічно. І тут раптом він з якимось, вибачте, піндосом має летіти в космос, ділити з ним оці 4 квадратні метри на тому МКС. А на МКС там ще представники міжнародного екіпажу, теж представники сатанинського заходу. Як же ж вони там уживаються в такому обмеженому просторі? Як в них не починаються скандали, розумієш, там? Як вони один одному… Горлянки ще не вчепилися. Не знаю. Я не знаю, який це був американець. Ага. Можливо, він теж там якось, як і наша. Ні, реальний американець. Я дивився. Ні, я знаю, що реальний. Це теж реальна громадянка Білорусі. Ага. Але які в нього були мети туди летіти. Він науковець. Бо це наша, наприклад, злітала, два тижні побула. За неї там щонайменше 50 мільйонів доларів білоруси з своїх податків заплатили. А в чому користь для Білорусі, крім того, що пропаганді це можна зараз… Ну, зараз її там возять по школах, напевно, так? Так, так, так. І, ну, крім цього, ну, але Білорусі від цього, що її по школах возять? Вона розказує, як вона бачила там, що, ну, чудово. Коли це політів Гагарін бачити, то це був перший політ. А коли вона бачила, то вже багато хто бачив. І фоточок таких це теж багато можна знайти. Можливо, ми не всього знаємо. Можливо, я ж кажу, що… Лукашенко ж казав, ми мирна, тиха країна, але робимо свою справу. Можливо. Можливо, вона не… Такий засекречений білоруський агент. Можливо, можливо. Але мені подається, що це все ж таки просто пропагандистська ситуація. Де росте бульба? Ти сам казав, що вони, що зараз таке протистояння туди-сюди. І всередині Білорусі кожного дня затримують людей. За тиждень приходить десь до 50 повідомлень про затримання. Ще ті, хто був… помічений в протестах 20-го року. Брав участь в протестах 20-го року. І ті, хто якось висловлюється на рахунок подій, які відбуваються в Україні, в Росії, ці атаки українські на російські міста, ці НПЗ і таке інше. Хтось там щось не підтримує, одразу десь там коментарі побачили, приходять. Причому, я кажу, що навіть на людей пенсійного віку ця пропаганда не впливає, тому що люди пишуть адекватні коментарі, до них потім приходять. І щоб це все зам'яти якось, щоб, ага, ми в космос полетіли. І це стала тема номер один політу в космос, хоча вона не заслуговує навіть того ефірного часу, який на неї витрачається. Ну, ти знаєш, у нас залишається 5 хвилин до завершення нашої розмови. Ми завдяки тобі краще розуміємо, що відбувається в Білорусі.
які там настрої, як розуміти поведінку того самого Луки. Але от я завжди, дуже часто сам собі ставлю запитання, навіщо потрібні ці візити, так? Систематичні, наприклад, Лукашенка до Путіна. Здавалося б, сучасні засоби зв'язку забезпечують тебе можливістю поспілкуватися тет-а-тет, там, шифрування даних, канали спеціальні там міжурядового зв'язку, де тебе ніхто не прослуховує. Можна взяти слухавку чи сісти перед веб-камерою і поговорити, все, що завгодно. Але він, Лукашенка, постійно підриває, піднімає свою дупу, розумієте, і їде, летить. А для цих людей вони ж бояться за своє життя. Це все одно зайвий ризик, сісти в літак і так далі. Хто його знає, що може там статися? І він їде на зустріч з Путіним. Яка мета оцього особистого спілкування тет-а-тет? Що вони там роблять, окрім оцих 5-10 хвилин перед камерами, які вони проводять? Ну, це заразі цих 5-10 хвилин перед камерами показати, що ми вірні, надійні союзники, що бійтеся нас, бо нас такими... Росія, там друга армія світу, смех держава, і ми теж такі тут приліплені з боку. Кому ці зустрічі більше потрібні? Боку. Лукашенка чи Путіну? Хто набивається? Звісно ж, Лукашенка. Звісно ж, Лукашенка, і насамперед, він же ж ця його наратив, що там загрожують йому поляки, латиші, литовці, естонці і решта світу, то а він має показувати. А я ось, ми з Путіним кожну там по це графіку. Да, ми з ним, хоч справжній він там сидів чи не справжній, але ми з ним їздимо до нього. Як... Вони там катаються на лижах разом там десь. Ну, єдине, що я не бачив, щоб вони там, як той Путін колись там на комусь, він там птаху літав чи що. Зі стерхами. Да, цей Путін, він маленький, а Лука все ж таки здоровий, його жоден стерх не підніме. Слухай, давно ми не бачили, мені дуже цікаво, як подальша доля, якою буде у, навіть не Лукашенка, а у його оточення сімейного. От цей хлопчик, якому пощастило або не дуже народитися в такій родині, мати в якості батька Лукашенка. Ну, я не знаю, які там в них стосунки. Оцей Коленька, так, якого зараз давно вже, ну, пророчать його в царі, що йому влада перейде з рук Лукашенка. Наслідник, так, спадкоємець трону. І ми його давно, принаймні, я моніторю, я давно його не бачив. Раніше він тягав з собою Лука, його на зустрічі з Путіним, привчав до Путіна, знаєш, як собачку привчають до нового господаря там. А зараз десь він зник з радарів медійних. Ну, Коленька. По-перше, він принц. Наче вчиться, наче він поступив... От так, такий зайнятий, щоб не з'їздити з татом до Путіна? А можливо, він щось там почав розуміти, я не знаю. Це зараз насправді таке питання, яке важко якби розкопати, розрулити, що там насправді відбувається. Але наші, наприклад, мої колеги, вони знайшли, він там написав якийсь науковий артикул, наукову статтю в своїм на тому факультеті біофармтехнології в нього там. І йому там співавтори, професора, навіть із Росії один є, і вони якісь там, не буду зараз брехати, бо не згадаю назву того речовини, той, яку вони там досліджували, ну, вона має перемагати віруси. Ага. Ось, і цю штуку начебто дослідувати мала і ця космонавтка, яку відправили в космос. Так. Ага. Але про що вона там надослідувала, невідомо. Ну, але... Слухай, я собі уявляю, це ж секретна програма білоруська. Я розумію, чому син займається біотехнологіями у Лукашенка. Просто син так не хоче ставати другим Лукашенка. Він хоче, щоб цей дід жив вічно, щоб продовжити йому життя. Не дай Боже, помре, я ж буду замість нього. Це секретна програма. Уявляєш, як вони там на МКС проводили свої досліди, щоб американці не побачили. Японці, там ще якийсь іспанець з ними, вони там крадькома по ночах. А там ж ніч, слухай, там же ж скільки... За 24 години 8 чи 12 разів сонечко встає. От складно їм було там, розумієте, проводити секретні дослідження, щоб продовжити Луці життя, щоб він жив вічно, живіє всіх живих, як Ленін. Ну, ми все ж таки сподіваємося, що він невдовзі вже буде керувати Білоруссю. Але мавзолей він собі має почати будувати десь у Мінську вже. І...
навіть коли він, якщо він помре до того, як його скинуть з того трону, найкраще, що він може собі побажати, це десь там у своєму тому селі, в Копусі, де він, звідки він вийшов, скажімо і так. І тут ж потім могилу знайдуть, ти розумієш? Знайдуть же ж могилу. Таку просто... Не дадуть йому спокою навіть після смерті, я впевнений. Йому краще, щоб його десь присипали або розвіяли, щоб ніхто не знав де. Що ж, дякую тобі, Андрію, за візит до нашої програми. Андрій Медведєв, білоруський журналіст, дисидент, людина з великої літери, я б сказав би. Це такий комплімент тобі. Я Олександр Лярчук, панове, кожен понеділок, кожна середа, вечірній ефір каналу «Тернопіль-1», наш проєкт «Житимо». Житимо завдяки та всупереч, аби знати, бути і могти. Тримаємося.